як тільки навесні пригріє сонечко, можна побачити, як над травою літають метелики. Це так романтично, адже це найкрасивіші комахи на землі. Їх існує величезна кількість видів, і тому цікаві факти про них просто зараз. Ну, цікаві факти, що, по-перше, вони бувають ще й у животі, ті самі метелики. Ну, то таке. Та особливий стан. Так. Найбільший витривалий метелик світу має назву, уявіть собі, Монарх. Він може подолати відстань у 1000 кілометрів без зупинок. Метелик відкладає своє потомство в одному місці багато років поспіль. Метелики ніколи не сплять, а ще у деяких країнах Азії та Південної Америки метелики вважаються делікатесом. Ну що ж, а метелики – один із найпоширеніших об'єктів для колекціонування серед найвідоміших людей світу, таких як Набоков, Мавроді, Булгаков, Ротшильд. Отак от. До речі, колекціонує метеликів і наша наступна гостя. Давайте скоріше з нею познайомимось. Тічку, жалко. Доброго ранку, бажаємо ще раз усім нашим телеглядачам і вітаємо нашу ранкову гостю. До нас завітала Людмила Українець, молодий науковий співробітник Херсонського обласного краєзнавчого музею. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Мені, я чесно переймаюся тим, що птічку жалко, так як кажуть, але це, ну, це краса така, яка просто неймовірна. Все ж таки, чи можна це вважати, що це, ну, от живодьорство, да, кажучи, чи це все ж таки, ну, це наука задля науки, і це все можна таке і, ну, пробачити. Рома, я тобі дуже співчуваю, і моє, ну, чесно, повір, моє ставлення до професії ентомолога як до дуже важкої професії. Це професія, яка не може бути професією пересічної людини, просто з вулиці, який прийшов і починає просто виловлювати комах. Адже це життя, і кожне життя, воно неповторне. А життя нашої планети, мені здається, на мою думку, це видове різноманіття, багатство природи. Це як в нашому тілі кожна клітиночка, ми оберігаємо своє тіло, точно так само кожен організм в природі треба оберігати. Тому я повністю з тобою згодна. І я думаю, що сьогодні ми поговоримо, як можна бути ентомологом і при цьому зберігати життя своїх об'єктів. Я думаю, давайте про це поговоримо. Давайте. Ну, по-перше, я хочу сказати... По-перше, як ви прийшли в цю науку? Як я прийшла в цю науку? Дуже просто. Я дуже любила природу, але я ніколи не збирала комах в дитинстві. Для мене це було табу, тільки спостерігала за ними, як їх вирощувати, як їхній розвиток відбувається. Для мене завжди було таємницею життя метелика, адже це перетворення з яйця в гусінь, яка не схожа на літаючу комаху, а потім лялечка, цей стан спокою надзвичайний. Це така якась життя, романтична історія. Дуже романтична історія. Так, а потім поступово в університет. Я поступила в Херсонський державний. Дякую всім викладачам, які зі мною працювали. Особливо Русіні Лідії Юрівні, вона професор зараз і дуже людина високого кваліфікаційного рівня. Дякую моїм вчителям з Києва, з Харківської ентомологічної школи, які допомагали освоювати ці кроки ентомологічного знання, ентомологічної науки, науки про комах. І я стикнулася з тим, що це дуже важка професія, що треба для того, щоб з'явилася ось така звичайна колекція, яку ми можемо побачити зараз перед нами. А можемо давайте, ми можемо її підняти, так, можна, показати, так, що, так, там, можна показати. І щоб побачити звичайних двокрилих, це 5-сантиметрові двокрилі, ктирі гігантські, червонокнижні, до речі, види. Ось такі мухи-львінки, які схожі на бджіл, це явище мімікрії, захисне явище в природі. Це схожі на бджіл бомбіліди, дуже такі гарненькі мухи, з ряду двокрилих, ряд перетинчастокрилих, джмелі червонокнижні, бджоли теслі, пчелоплодник на російській мові. Це звичайні бджоли, оси, які досить небезпечні, можуть викликати алергію. Звичайні прямокрилі, які зустрічаються і створюють цю атмосферу любові і щастя кожного літа, яку ми можемо чути своїми вечірніми цю музику природи. Головне не в хаті, бо як в хаті було. Навіть в хаті, то вони не дають спати. Так, ось польовий цвіркун, а ось саранові, коники, сірий коник, хижі, до речі.
жуки, дуже різноманітні травневі хрущі, які мраморний, ось травневий хрущ, які ще у Шевченка над Вишнями, мабуть, дуже гарно, бронзовки золотаві, жуки-носороги, які дуже часто завітають до приватних будиночків для того, щоб відклати своє потомство під стріхою, тому вони іноді з'являються в будинках. І, звичайно, метелики, різноманіття метеликів. Тут цикадка, я її спеціально показала, що вона схожа на метеликів, має такі крила, але без лусочок. Саме метелики відносяться до лускокрилих, бо в них на крилах є луска, які створюють це унікальне забарвлення. Тому метеликів ще через цю ознаку не можна брати руками дітям, адже лусочки втрачаються, і тварина вже не може літати. Що вона ніколи не полетить вже. Ну, вона може літати, але стане легкою здобичю для птахів, для різних тварин, які будуть ними живитися. Чому вони такі різноманітні? Це совки. Це таємниця природи. Я вам не можу на це сказати зразу відповідь, але в кожного виду є пристосування до певного способу життя. Так, наприклад, совки нічні, ось тут пістрянки у нас совки, строкачки, да? Вони мають пристосування до нічного способу життя, і в них немає такого яскравого забарвлення. Вони прилітають часто до наших будинків, коли увімкнете світло, і вони можуть прилетіти до вас, тобто будьте раді таким гостям, і не лякайтеся, що це великий метелик, який залетів до вас. Серед нічних червонокнижних видів є Сатурнія мала. Подивіться, тут я не знаю, чи видно нашим телеглядачам, які в неї гарні пересті вусики. Вони видовжені і схожі на пір'їнку. Такі вусики дають змогу з допомогою ультразвуків орієнтуватися в нічному просторі. І забарвлення у цього метелика досить-досить гарне. Такі є очі начебто, як у павича, правда ж? Його ще називають нічне павичеве око. І дуже ці метелики в день люблять відпочивати біля лавочок, біля кущів сирені, на українській мові, буска, так. І діти їх часто знаходять, беруть на руки, приносять до школи, але діти повинні пам'ятати, що цього робити не потрібно, адже це червонокнижний вид, який знаходиться на межі зникнення, його треба все ж таки охороняти, і руками брати їх не можна. А, до речі, скільки у нас видів на Херсонщині? На Херсонщині я точно вам не можу сказати, але наша колекція налічує близько 100 видів, які знаходяться в нашому краєзнавчому музеї. Ця тема потребує вивчення, і нам потрібні ентомологи, діти, зацікавлені ці професії, студенти, які б могли допомогти визначити видовий склад метеликів Херсонської області досконально. Так як ми ж знаємо, природа розвивається, йдуть сукцесійні зміни, тобто зміни в екосистемах, і вплив людини, наскільки він агресивний, чи навпаки, можливо, наша область зараз одна з найзеленіших, відкрита ще Нижньодніпровський природній парк, і, можливо, у нас у зв'язку з цим покращилось видове різноманіття метеликів. Все ці питання потребують детального визначення. Власне, моє хобі – це прямокрилі. Ось ці цвіркуни, які дають нам гарний весняний і літній настрій, кохання, затишку. І цю колекцію, яку ми бачимо, це саме із нашого регіону? Так, ми можемо бачити в нашому регіоні. Це махаон червонокнижний, аполлон, дине павичеве око, ось німфаліда і бражник. А ось малесенький березовий шовкопряд. Шовкопряди – це метелик, який ось біленька така маленька, гарненька особистість на нашій ентомологічній гулочці, це саме березовий шовкопряд. До речі, я вас перерву, і в мене зором так поки що норм. Тут ще цікава інформація, глядачі теж будуть вражені. 26.07.78 рік. Так, вони мої ровесники. Я правильно зрозумів, вони мої що це дати... А вони 78-го року. Це колекція нашого відомого ентомолога Олександра Миколайовича Зикова, який працював, на той час був співробітником Херсонського обласного краєзнавчого музею. І він вирушав у подорожі в свою відпустку для того, щоб зібрати такий цінний ентомологічний матеріал. Відповідно, ця колекція зараз обробляється нашим музеєм вже кілька років, і ми сподіваємося, що вже це буде база гарна для проведення наукових досліджень подальшим науковцям, що треба буде вже не збирати таку кількість видів, а вже вивчати живі об'єкти. От про живі об'єкти я пропоную зараз і поговорити. Так? Ну що ж, у мене є син, і мій син теж цікавиться ентомологією. Ми почали наше вивчення комах з того, що побачили, що на кінці літа можна зібрати гарну колекцію екзоскелетів комах. Ось, будь ласка, Рома, потримайте.
гарну колекцію як за скелетів комах. Це може бути червонокнижний метелик бражник, мертва голова, будь ласка. Тут же і таргани, які вирощувалися в лабораторії, і бабки, і коники, стрибунці. І не треба при цьому нікого вбивати. Треба просто позбирати екзоскелети, і у вас буде гарна колекція. Тобто це така археологічна невеличка робота для учнів молодшого шкільного віку. А ми, як науковці, як фахівці, можемо зробити видову ідентифікацію тих залишків, які ви знайшли. Таким чином ви маєте гарний матеріал для того, щоб отримати свою премію як науковці, який досліджує комах, але біологічно такими щадящими способами. Дякую, можна власти цю роботу. Ви сильна дівчина, хочу сказати. Я, наприклад, ну, не кожній можна показати отак от таргани. Це дуже гарний мадагаскарський таргани. І не втратити свідомість. Це дуже гарні. Вони у нас жили в лабораторії, я працювала рік тому ще на станції юних натуралістів в обласній, Херсонський обласний центр еколого-натуралістичної творчості. І ми вирощували тарганів з Валікви Олександрою Віталіївною. У нас була дуже гарна група. Я вас правильно зрозумів, що при, скажімо, при таргані, якщо ви побачили, ви не орете і нормально... Ні, у мене захват, я їх дуже люблю. Мені навіть на день народження подарували... Ну, пишіть, але я від захвату. Так, мені подарували листівку, де були чорні таргани, а також просаки, це два види тарганів, які мешкають поруч з людиною. Дякую тобі, Боже, що я не японець і не кореєць. Так, їх можна вживати в їжу. Їх роблять лядяники, дуже гарні діти. Українці, до речі, вживають? Так, українці вживають, але більш для того, щоб просто як відчути екзотичний смак незвичайної їжі. Але це не є природною стравою, традиційною стравою на нашому українському столі. Так. Потім, після того, як ми стикнулися з залишками комах, ми почали розводити звичайних білянок з дітьми в лабораторії. Mm-hmm. Білан капустяни – це метелик, який може навіть перешкоджати руху поїздів. І через те, що коли він з'їдає на полях капусту, наприклад, в Англії, він переходить на тунелі і повністю покриває полотно залізної траси. І наносить велику шкоду ще й такі неприємні моменти. І взагалі міграції цих метеликів може сягати сотні кілометрів, вони летять на висоті до 100 метрів, від 10 до 100 метрів над землею і вкривають, уявіть собі, ви в місті, і над вами прилетіла зграя метеликів, всі кущі навколо вас вкриті цим видом. Ну, не кажучи, що те, що в горах, це нормальне явище взагалі, такі перельоти метеликів. Ну, ми теж вирішили вирощувати білана капустяного. Як ви гадаєте, от Рому спитаю, чим живиться білан капустяний? Капустою. Від назви можна сказати. Дякую. Така гарна точна відповідь, але вона про гусінь. А дорослий метелик чим живеться? Нектаром. Звичайно, він є запилювачем, тобто виконує корисну таку функцію. А от личинки вже досить шкідливі, вони можуть шкодити і дійсно з'їдають урожай капусти. Ось такі вони цікаві. Ми взяли коробку, звичайно, з-під взуття, поклали туди кілька гілочок дерев'яних для того, щоб гусінь могла лазити і було сухо, досить комфортно їм цій коробочці. Ось ця куколка ми бачимо, да? Це виручено в лабораторії з листя капусти. Це не знищені з природи, це наш власний лабораторний був дослід. І ми взяли, накрили марлею, годували нашу гусінь, і в нас через місяць утворилися лялечки. З лялечок вийшло, ви бачите, досить багате потомство. Потім ці метелики ми їх підгодовували сиропом, і вони, більшість з них загинула, а деякі, на жаль, вийшли, коли ми були у відпустці. Тому всі були здивовані, звідки в аудиторії в нас просто пархають метелики. Що це за диво таке? Де вони взялися? Я коли прийшла з відпустки, то мені передали ще колекцію додатково, в якій були зібрані ці експонати. Дуже було гарне явище, мабуть, що, на жаль, я не бачила, коли вони саме вийшли садка і порхали так, в нас в аудиторії. Ми бачимо ось тут і, так, і будиночки, да. Штучні будиночки. А це хатинка? Це ентомологічний садок. Що ж представляє собою ентомологічний садок? Ви бачите, тут є маленька екосистема, ґрунт, підстилка, тут рослини, і в нас тут є сонечко, боже, коробка. Гусінь ми ще не знайшли, тому що Благовіщення зі святом, до речі, всіх. Yeah. Благовіщення – це лише початок весни, ну, середина весни, і ще для комах це тільки початок теплих днів. І вони ще тільки виходять з яєць і можуть тільки-тільки утворитись, перейти в гусінь на свою стадію, перших, других личинкових стадій. Тому в нас тут доросле сонечко. Підгодовуємо ми його мухами, яких знаходимо, і воно в нас тут зараз сховалося, показати не можемо. Тут є обов'язково гілочка, обов'язково отвори для дим.
дихання, і для ґрунту теж поливати можна такий садок, а зробити його дуже легко в своїх домашніх умовах. Ось коробка розрізана навпіл, два зрізи для того, щоб можна було, ось такий зріз, щоб можна було закріпити верхню і нижню частину, щоб вони щільно прилягали один до одного, і з відповідними отворами. Чим більше ентомологічний простір, тим краще. Якщо у вас є можливість акваріум облаштувати, то, звичайно, краще буде навіть акваріум для ентомологічного садка. Ну, а ми користуємося з сином ось такими невеличкими садочками. Коли ми бачимо, що наша комаха починає некомфортно себе почувати, ми її просто випускаємо в садок, і вона в нас стає. Вона щось каже при цьому? Вона? Я вірнусь. Мабуть, дуже дякую, я так думаю, мабуть, дуже дякую. Але для дитини таке спілкування з природою, турбота про природу, розуміння того, що не можна все життя тримати тваринку у себе вдома, що приходить час, коли її треба випускати, то я думаю, що це дуже корисне в такому виховному плані явище. Але це ще і красиве заняття, не знаю, чому Ромка якось так ставиться до цього, мені дуже подобається. Ці колекції просто шикарні. А до речі, таке можна коротенько запитання? От вони ж тендітні, все ж таки, давайте ще раз покажемо нашим глядачам, от у цих метеликів, вони настільки тендітні, що я навіть боюся зараз до них доторкнутися. Не треба, не можна. От якщо можна так, секрет, чи є такий секрет, от як піймати, не пошкодити, щоб зберегти таку красу? Вже кілька десятків років поспіль, 80-ті роки, 70-ті. Чи є секрети, скажімо? Ентомологічний сачок. Так, так. Це ентомологічний сачок. Я його не принесла через те, що він має дуже великі розміри. 2 метри ручка, 30 сантиметрів діаметр сачка, глибина мішка метр. І таким сачком треба обережно по одній комасі ловити, тут же її фіксувати ефіром або за допомогою стискання черевця. Потім треба скористатися ось такою розпрямкою. Мийкою. Тут можна коригувати ширину лунки. Крильця обережно зафіксувати плівочкою такими або калькою з допомогою ентомологічних голочок на цій розпрямилці. Зачекати, поки комаха висохне, і потім тільки обережно перенести її в колекцію. І обов'язково матеріал є науковим, якщо є географічні етикетки. Ось Рома дуже гарно звернув, дуже влучно звернув увагу на те, що кожна так, комаха в нашій написано? Колекції – це місце збору. Угу. Місце збору цієї комахи, де вона була зібрана. Взагалі, наш Олександр Миколаєвич Зиков, який збирав цю колекцію, то він подорожував і в Горах-Паміру, Тяньшаню, був в Середній Азії, в нас на Херсонщині. Є у нас, в нашій колекції зберігаються навіть звідти експонати, а допомагає нам у визначенні теж дуже гарний ентомолог нашої Херсонщини. Це Ващенко Сергій Миколаєвич. Він, на жаль, не зміг сьогодні бути в нашій студії. Але я думаю, наступного разу ми... Це наша перша зустріч, але таке знайомство ми розпочали сьогодні. Я думаю, що ми будемо продовжувати вже якось визначатися з видами, можливо, і більше про них розказувати. Так, дякую. Спасибі величезне за те, що прийняли наше запрошення, за цю цікаву розмову. І нагадую, що гостем нашої ранкової студії сьогодні була Людмила Українець, молодий науковий співробітник Херсонського обласного краєзнавчого музею. Дякуємо вам. Я нарешті для себе з'ясував, що це дуже цікава і корисна наука. Дякуємо вам. Дякуємо.